Дах цієї сільської хати згорів. В неї влучив уламок ворожої ракети, від чого й зайнялося, розповідає сусід Василь. 60 минут 20 чи півчому десь так. Темно ще було. Гриб тут, я мені видно, гриб такий взрив тут був. Мені зразу показали, що в нас за хатою, наша хата горить. Сусід Микола каже, його дочка одразу викликала пожежних, як тільки побачили, що хата бабусі Олександра горить. Я бачу на свої очі, як воно летіло. Я якраз гнів виносив, дивився, лети щось таке і взрив. Я став, думаю, що ж ти, куди ж це воно полетіло? Виходжу на город, бачу, горить щось. Це така заграва була, що аж шифер стріляє, ну капець був. У цей час у хаті перебувала 84-річна мешканка Олександра. Як каже її сусід Олег Мазурков, який першим прибіг рятувати жінку, вона перебувала у шоковому стані і не хотіла залишати свою оселю. Олег Мазурков, завідувач філії одного з навчальних закладів громади, розповідає, витяг бабусю через вікно. Врятована, поранень немає, рятувальник порізав руку. Мені донька позвонила, що горить хата, що біжи б його маму виволікай. Та я таким чином прибіг. Та й розбили вікно, що вона жива, та й вже полізлась рятувати. Задимлено там було, полум'я горіло далі там. От, але так дивно, що вона не встигла задихнутися. За його словами, бабуся перебувала в стані афекту і не тямила, що робить. Хотіла померти там хай. Да. Я їй ще казав, від кроваті віддирав, бо щеплялася. Що... Старенька в стані афекту, уламок біля неї там пролетів півметра лежить. То... Та й людина вже не контролює. Селищний голова Олександр Ткач каже, жінку забрала невідкладна допомога. Фізичні ушкоджені не отримала, сильно злякалася. Завдяки героїчному вчинку нашого місцевого жителя, який її витяг з палаючого будинку, залишилась жива, швидка забирала, поїхала на Хмельницький з дочкою разом. Зараз стан середньої важкості, життю нічого не загрожує. За його словами, дах, горище і частина житлової площі будинку знищені вогнем, тож громада надасть її власниці допомогу. Громада обов'язково надасть допомогу, тому що у нас відповідні програми розроблені, буде надана допомога в відновленні покриття житлового будинку. Зараз вже в цьому плані працюємо, складені вже дефектні акти, відповідно, вже замовлені матеріали. І найближчим часом, я думаю, на протязі 2-3 днів все буде, наслідки цієї збройної агресії будуть ліквідовані. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина.